На тернопільській станції юних техніків два 3D-принтери. На одному із них зараз друкують пластикову рамку для медичного щитка. Одна рамочка друкується приблизно одну годину. Це досить такий тривалий процес, тому що пластик плавиться, воно нашаровується товщиною по 0,2-0,3 мм, тому на це йде досить часу. От я тримаю зараз рамку, яка друкується, тобто от сам процес є, сама рамочка, вона так вийде, а потім до цієї рамочки дочіпляється плівка. Ця плівка буде цим захисним щитком фактично, і тут буде причеплена тоді вже резинка для кріплення, і тоді можна надівати і використовувати. Володимир Лещишин допомагає виготовляти щитки. Він – доцент Тернопільського технічного університету. Каже, пластику та ламінату, з яких виготовляють захисні щитки, вистачить на 200 штук. Технічний університет долучиться своїми можливостями до друку таких щитків. От, частину обладнання ми перевеземо сюди, щоб тут зробити такий невеличкий цех. От, а решту обладнання, яке знаходиться в лабораторіях і виконує якісь друки для науково-дослідних робіт, в вільний час буде друкувати також такі щитки, і потім ми спільними зусиллями їх будемо збирати і доставляти медикам. За словами співзасновника Центру науки Тернополя Михайла Сиротюка, щитки медикам надаватимуть безкоштовно. Тут потрібен пластик. От ми зараз закупили його приблизно на 2,5 тисячі гривень. Їх вистачить на 200 отаких обручів. От, і ми ще закупили отаку плівку. Фактично її собівартість 1,5 гривні. Самого обруча десь приблизно 20 гривень. Першу партію 20 захисних щитків передадуть у Тернопільський центр первинної медико-санітарної допомоги, повідомив Михайло Сиротюк. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.